Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. У прямому ефірі програма «Тема дня». Вчора, 13 квітня, відбулось позачергове засідання Тернопільської обласної ради, де внесли зміни до обласного бюджету на 2020 рік. Про результати цього пленарного засідання говоримо сьогодні у нашій програмі. Поруч зі мною голова Тернопільської обласної ради Віктор Овчарук. Доброго вечора. Доброго вечора, шановні глядачі. Доброго вечора, Аня. Ну, власне, разом із тим, що вчора відбулася сесія обласної ради, також відбулася сесія і Верховної ради, де депутати Верховної ради вносили зміни до бюджету країни. Давайте подивимося і, власне, потім проаналізуємо, як ці зміни вплинуть на бюджет області. За 249 рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Зміни до бюджету підтримали депутати від «Слуги народу», депутатські групи «За майбутнє» і «Довіра» та деякі позафракційні. Проти були «Голос», «Європейська солідарність», «Батьківщина» та «Опозиційна платформа за життя». Грошей додали Міністерству фінансів, соціальної політики і охорони здоров'я. Натомість скоротили видатки на науку, освіту, культуру та розвиток громад і територій. Він фактично затягує паски на шиї культури, освіти, місцевого самоврядування. І це катастрофа. Вилучаються гроші на субсидії, але при цьому додаються гроші на суддів. Це в нас головні борці з коронавірусом. Бюджет несправедливий, бюджет нереалістичний і бюджет не відповідає тим практикам світовим, як потрібно боротися з кризою. Там частину видатків нібито зменшували, але комусь зменшили, там освіті, медицині трошки навіть забрали на перекваліфікацію лікарів. Але декому збільшили. Наприклад, МВС на 195 мільйонів збільшили. Економіка падає, а видатки ми збільшуємо. Євгенія Кравчук від «Слуги народу» каже, проголосовані зміни значно краще за ті, що розглядали раніше. Якщо ми підвищуємо там якісь, значно підвищуємо зарплати медикам, то хоча б якісь мінімальні премії мають бути, в тому числі для патрульних, які постійно на роботі, без вихідних. Субсидії зараз урізані, я так розумію, з тим уже розумінням, що в нас була дуже тепла зима, відповідно, значно менше і потрібно було витрачати на ці субсидії. Доходи бюджету зменшилися на 11%, видатки збільшилися на 7%. Обсяг дефіциту зросте більше, ніж утричі. Найбільші видатки будуть на виплату пенсій та державну програму медичних гарантій. Фонду боротьби з коронавірусом виділили майже 65 мільярдів гривень. Тож маємо такі зміни у державному бюджеті. Скажіть, як це може вплинути на життєдіяльність нашої області? Чи потім ще раз треба буде і обласний бюджет згідно цих змін також переглядати? Отже, вчора дійсно було проведене третє пленарне засідання 14-ї сесії Тернопільської обласної ради 6-го скликання. Чесно кажучи, ми очікували проведення ще на минулому тижні засідання Верховної Ради щодо прийняття змін до бюджету в цілому у державі. Але не дочекавшись, звичайно, ми вчора паралельно проводили засідання пленарного. Тобто це мало бути в обласній раді десь певна відповідь, так, реакція? Ми очікували на те, які будуть зміни для того, щоб ми могли відповідно вчасно відреагувати на ті фінансові проблеми, які можуть стати в Тернопільській області. Але, тим не менше, ми вчора провели пленарне засідання, дотримуючи всіх заходів карантинних. Так, ми провели його на відкритому повітрі, з забезпеченням в масках, в рукавицях, все, як відповідало, відповідно до вимог карантину. І сьогодні, аналізуючи той бюджет, який був прийнятий Верховною Радою, і сьогодні слухаючи спікерів, які сьогодні критикували цей бюджет, я підтримую ці речі, тому що ми, коли приймали бюджет на 2020 рік, ми планували ці видатки, ми планували співфінансування під певні кошти, виділені з державного бюджету щодо охорони здоров'я, щодо освіти, щодо культури. Фонд регіонального розвитку. Фонд регіонального розвитку, також соціальні видатки на підтримку об'єднаних територіальних громад. І на сьогоднішній день я боюся прогнозувати, як далі будемо працювати, тому що нам все ж таки треба буде знову, я передбачаю, переглядати ці видатки, тому що в умовах сьогоднішньої пандемії, падіння наповнення бюджету,
також сьогодні бізнес не працює, зупинився, і я вважаю, що те надходження бюджету в обласний бюджет буде недостатнім, тому нам потрібно буде вносити ще корективи і зміни щодо видатків обласного бюджету. На цій телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Хотіла запитати, чому в області немає обласної інфекційної лікарні? Знаю, що міська є, але вона не виконує функцію обласної. І у зв'язку з теперішніми подіями, чи розглядається таке питання на майбутнє, чи воно є неактуальним? Дякую за запитання. Нагадую, працюємо наживо. Будуть запитання, будь ласка, телефонуйте та ставте. Дякую вам за запитання. Це дійсно слушне питання. Це болюче питання сьогодні в Тернопільській області. І хочу сказати, що як тільки ми стикаємося з певною проблемою в області, так ми зразу ставимо питання, чому нема тої чи іншої там лікарні, чи немає того чи іншого закладу освіти. І пригадуючи пандемію, яка була в 2009 році, коли після неї ми зрозуміли, що нам потрібна обласна інфекційна лікарня, що нам потрібен лабораторний центр. І десь після цієї пандемії в 2009 році ми про це все забули. І сьогодні ми знову стикнулися з тією самою проблемою. Але повірте, що на сьогоднішній день це нас навчило. І вчора Тернопільською обласною радою було прийнято рішення, і ми звернулися спільно з обласною адміністрацією щодо виділення 30 мільйонів для створення інфекційного відділення при фтизіопульмонологічному центрі, який сьогодні знаходиться в Березовиці. Там є окремий поліклінічний корпус. Це тубдиспансер, правильно? Який можна перепрофілювати, реконструювати і створити відділення інфекційне, обласне з 25 боксами і забезпечити обладнанням. Вчора таке рішення було прийнято, і є певні домовленості з головою обласної державної адміністрації і з, я так розумію, з прем'єр-міністром про те, що з цього стабілізаційного фонду на боротьбу з COVID-19 буде виділено 30 мільйонів гривень. Це ж таки про якісь часові рамки йдеться? Місяць, два, півроку, ще під час цієї пандемії? Ми повинні розуміти, що сьогодні збудувати чи реконструювати відділення інфекційне, так, воно не буде питання сьогоднішнього дня, завтрашнього і післязавтрашнього. Але ми повинні після себе наступним поколінням залишити оцю проблему, яку тільки що озвучив телеглядач. Дякую, дуже Воньовичко. У нас є ще один дзвіночок. Доброго вечора, будь ласка, запитуйте. Добрий вечір. Так. Добрий вечір. Добрий вечір. Коли в 86-му пожежні йшли, не бачили ворога. Так само сьогодні все відноситься до медицину. Я рахую, що тим пожежним, які дійсно були в Чорнобилі, були не прописані. Робити треба максимум того, щоб вони і ще нема відказано в чому. А в нинішній день все-таки треба зробити тим медикам, які стоять на перших рядах боротьби за життя кожного громадянина України, незважаючи, чи йому 3 рочки, дай Бог оборони, чи йому 50-73 рочки. І я дуже вдячний то, що ми відміли Ємця за те, що він сказав після 60, люди, які вже відчили. Зробіть, як голова обласної ради, так, щоб медики Тернопілля нічому не роздалися. Ми вам дякуємо за запитання. Тобто, я так розумію, йшлося про заробітну плату і так про те, щоб медики мали все необхідне для свого забезпечення, для своєї роботи. Чи можемо ми зразу в контексті цього говорити про те, що обласна рада вчора виділила які кошти на які засоби захисту, так чи обладнання? Перед тим, як дійсно сказати про те, що вчора обласною радою було прийнято рішення, ми виділили кошти для додаткової оплати праці тим медичним працівникам і лікарям, які сьогодні стоять на передовій, які сьогодні безпосередньо працюють з лікуванням, над лікуванням цих пацієнтів. Про які це суми йдеться? І тут я в цьому контексті хочу подякувати лікарям, медичним працівникам за їхню професійну віддану роботу в наданні медичної допомоги тим людям, які сьогодні захворіли на COVID-19.
Суми йдуть, це в додаткових окладах заробітної плати. Тобто ми вчора виділили відповідно до запитів тих закладів охорони здоров'я, які сьогодні надають допомогу, де лежать ці пацієнти. Тобто вони вам дали розрахунки? Розрахунки нам подали, і це сума орієнтована 1,5 мільйони гривень. Ще також я хотів би наголосити на тому, що реформа, яка була започаткована попереднім президентом, урядом охорони здоров'я, вона була достатньо правильною, тому що ми на сьогоднішній день ще не повинні забувати і про сімейну медицину. Реформа, яка підняла не тільки заробітні плати сімейним лікарям, але вона супроводжувалася виділенням додаткового ресурсу, вона супроводжувалася закупівлю матеріально-технічного обладнання і автомобілями. Це надзвичайно сьогодні важливо для впровадження реформи, тому що будь-яка реформа має бути підкріплена ресурсом. Якщо ця реформа сьогодні передбачає оптимізацію або покриття дефіциту бюджету, то це фактично це не реформа, це є реорганізація, оптимізація, закриття і ліквідація. Тому ми сподівалися і сподіваємося на те, що другий етап реформи охорони здоров'я – це реформи вторинної ланки. Мав би попередньо супроводжуватися, як планувалося, забезпечення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я для того, щоб вони могли законтрактувати ту послугу медичну, яку сьогодні вимагає Національна служба здоров'я. На превеликий жаль, сьогодні ми цього не бачимо. Тим більше сьогодні, коли стоїть питання оптимізації коштів, які на галузь охорони здоров'я були закладені в державному бюджеті. Ми про це поговоримо. В нас був телефонний дзвінок, мені підказали, що він зірвався. Я вас дуже прошу перетелефонувати ще раз. Ви бачите номер телефону в себе на екранах. Але, власне, про те, що вчора виділила обласна рада, скільки грошей на фінансування закладів. Так? І якщо попередню сесію також врахуємо, тобто яка це сума з бюджету області на боротьбу з коронавірусом? Враховуючи те, що в умовах епідемії і потрібно було провести нагально пленарне засідання, ми прийняли рішення щодо голосування по тих важливих проблемах, які стосуються сьогодні роботи області. Це ті практичні господарські питання і, зокрема, про розподіл бюджету в 2020 році. І, зокрема, було прийнято ряд програм перед бюджетом, які обов'язково мали би передувати йому. І також ми прийняли вчора рішення щодо розподілу медичної субвенції, яка надійшла в розмірі 73 мільйони. Таким чином ми з цих коштів виділили 15 мільйонів на лікування хворих із цукровим діабетом. 43 мільйони ми виділили на заклади охорони здоров'я, які не законтрактовані за вимогами Національної служби здоров'я певні послуги. І як результат вони недоотримували фінансування в цьому році. І вчора було принципово це зробити, тому що ми не можемо сьогодні допустити питання десь заборгованості, тим більше в медичній галузі, медичних працівників, коли на сьогодні епідемія. Ми вже маємо заборгованість, так, безпосередньо в Почаївській, в Кременецькій районній лікарні, нам про це повідомили, але давайте перше послухаємо додзвонювача, якщо ви ще на зв'язку. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, запитайте. Я до доповідача. У мене є питання. Хіба в нас мало хворих туберкульозників, що проперифізовують туберкульозну лікарню? Я вам дякую за запитання. Ну, насправді, я хотів би десь заспокоїти тих людей, які думають, що там проти туберкульозній лікарні може бути проблеми з захворюваністю або зараженням туберкульозом. Давайте ми проаналізуємо сьогодні ту ситуацію, яка є в пульмоно-фтизіатричному центрі. І ми побачимо, що жоден працівник на сьогоднішній день за багато і декілька років не заразився і не захворів. Тому це питання відпадає, і тим більше, що відділення інфекційне буде в зовсім окремому корпусі, поліклінічному корпусі, і це зовсім буде
окремо від самого диспансеру. Я, тобто ніхто диспансер не вважаю, закривається, окреме відділення, сьогодні корпус. Це не повинно десь лякати людей, що ми на території десь відкриваємо. По-перше, там є всі умови. По-перше, що протитуберкульозна лікарня, вона має найвисокі стандарти заходів безпеки, заходів обробки, має свої очисні споруди, двійну очистку, так, тобто, якісь тісні води сьогодні не попадають в загальну мережу там каналізацій. Тому я вважаю, що сьогодні це є найкращий заклад, найкращий предмет для того, щоб створити інфекційний стаціонар. У нас є ще один телефонний дзвінок. Якщо ви на зв'язку, будь ласка, запитайте. Доброго вечора. Алло. Добрий вечір. Питайте. Скажіть, будь ласка, я зареєструвалась на біржі, і мені сказали, що через 3 місяці будуть виплати. А цих 3 місяці як ми маємо жити? Ви допомогли всім, медикам, поліції, всім. Ті, хто має дохід, зараз кожен день майже. А ті, що не мають доходу, що нам робити? Ви за нас взагалі подумали? Що люди не мають що їсти вдома. А ви ким працюєте? Ніким на даний момент. Тобто через коронавірус ви звільнилися, правильно? Через карантин? Так. Я вам дякую за запитання. Я не знаю, чи це зовсім до вас, чи ваша компетенція. Дякую за запитання. Звичайно, ми це звернення, я би попросив тоді шановного телеглядача залишити контакти. Так, будь ласка, позвоніть ще після ефіру, тому що, власне, не зовсім до голови обласної ради запитання, але я думаю, що ви зможете допомогти. Давайте ми подивимося відеоматеріал про Почаївську та Кременецьку районну лікарню, де немає заробітної плати у лікарів наразі, і так продовжимо цю тему, про яку ми говорили щодо другої ланки медичної реформи в області. Ми перейшли на нову систему фінансування з 1 квітня. І якщо кожного року закладався бюджет на рік, того року бюджет закладався на 3 місяці. Він був дефіцитний відразу, то нам відразу не вистачало на заробітну плату. Згідно чинного законодавства, якщо коштів не вистачає по субвенції, районна рада мусить фінансувати той залишок. В кінці року це вирішувалося ще, наприклад, за рік часу іншим способом. Це була субвенція вирівнювання центрального бюджету. Тим чином виплачувалася заробітна плата. Того разу це на цілий рік не було розплановано, було заплановано 3 місяці. Маємо таку заборгованість. Місцевої влади на рахунку коштів немає. Вони звертаються до адміністрації обласної, до адміністрації району і зверталися в кабінет міністрів. Це слів. Станом на даний момент інформації чіткої немає. Кошти були закладені на 3 місяці, а в зв'язку з тим, що ми підписали договір з НСЗУ, то на даний час НСЗУ нам ще не проплатило, а лишилась заборгованість в зв'язку з тим, що були виплачені вихідна допомога тим людям, які були скорочені в зв'язку з оптимізацією закладу. Ми зверталися по заборгованості в районну раду, так як власник районна рада, але в зв'язку з відсутністю коштів в районній раді чекаємо. А НСЗУ підписаний договір, але поступлень ще не було. Давайте ще почуємо телефонний дзвінок і потім дамо відповідь вже на 2 запитання одразу. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, запитуйте. Я хочу вас запитати, Віктор Вікторович, як насчет залізничного воєнного госпіталя? Його закриють чи ні? Я вас дуже прошу, щоб його тільки не закрили, бо пацієнти дуже задоволені цим госпіталом. Дякую за запитання. Я зараз спробую дуже коротко по всіх цих 3 питаннях і попередньому, в тому числі, про виділення на боротьбу з ковід. Ну, перш за все, та ситуація, яка сталася сьогодні в окремих... Щодо заробітних плат, тому що про воєнний госпіталь в нас є ще одна додаткова інформація. Я думаю, що вона підсилить десь відповідь на запитання. Те, що стосується сьогодні в окремих закладах охорони здоров'я із виникненням заборгованості, то я вважаю, що сьогодні це є питання органу місцевого самоврядування і районної адміністрації, на балансі якого сьогодні знаходиться заклад районного підпорядкування. Але це все виникло із-за того, що сьогодні стаціонарна допомога переходить на
фінансування з Національної служби здоров'я з 1 квітня перейшла. Так, і десь, мабуть, недостатньо було вжито заходів щодо фінансування закладів охорони здоров'я у першому кварталі. Але, наскільки мені відомо, зараз органи місцевого самоврядування переглянуть свої бюджети, і вони через програму, яку сьогодні вимагає законодавство щодо підтримки закладів охорони здоров'я, вони його дофінансують, і цієї проблеми не виникне. Я переконаний в тому, що це початок етапу реформи вторинної ланки, і воно десь будуть зараз деякі проблеми в цьому, але вони зліквідуються. І щодо Залішицького воєнного госпіталю, так, в нас є коментар прес-секретаря Національної служби здоров'я України Христини Петрик з приводу того, що не всі медичні заклади області підписали угоди з Національною службою здоров'я. Давайте почуємо. І, власне, можливо, саме це стало причиною того, що є певні перебої з роботою цього закладу. Трьох з них немає чинної ліцензії на медичну практику, а це є обов'язкова умова для того, аби укласти договір із НСЗУ. І ще два заклади технічної помилки допустилися, вони в графі «Запланована кількість медичних послуг» вказали нуль. А тут потрібно було вказати історичні дані, це кількість послуг, яку цей заклад надавав у минулому році. І, власне, саме тому ці лікарні не змогли отримати договір на надання послуг до старту програми медичних гарантій, тобто до 1 квітня. Немає чинної ліцензії на медичну практику Миколаївська обласна фізіотерапевтична лікарня реабілітації, Заліщицький обласний госпіталь інвалідів війни та реабілітованих, Буданівська обласна психоневрологічна лікарня. І ще два заклади, які вказали нуль у своїй пропозиції, це Тернопільська стоматологічна поліклініка і Тернопільська міська стоматологічна поліклініка номер 1. Всі ці заклади зможуть підписати договір із НСЗУ, коли будуть готові, тобто коли виконають вимоги, там отримують ліцензію, автономізуються і так далі. Фінансування на них передбачено, і ми очікуємо, що ці заклади зможуть підписати договори із НСЗУ вже у квітні. Тож, це може бути відповідь на запитання додзвонювачки про певні перебої в роботі Заліщицького госпіталю? Ну, в принципі, доповідач пояснив, чому проблема. У нас є таких 5 закладів Тернопільської області, які не отримали ліцензію на провадження медичної практики. В зв'язку з цим вони не могли в подальшому законтрактуватися. Але на сьогоднішній день в терміновому порядку Департамент охорони здоров'я, обласної адміністрації і Міністерство охорони здоров'я працюють для того, щоб вони якнайшвидше отримали цю ліцензію і змогли законтрактуватися і отримувати відповідні кошти під медичну послугу. Але повірте, що на сьогоднішній день питання про закриття не може бути. І вчора також було переглянуто бюджет, і ми виділили на ці заклади ще додатковий ресурс, щоб до тієї пори, поки вони законтрактуються, вони мали можливість отримувати заробітні плати. І тепер я би хотів повернутися до боротьби з ковідом. Так як я на питання це не відповів, хочу наголосити на тому, що Тернопільська обласна рада в загальному в сумі виділила 29 мільйонів на боротьбу з епідемією коронавірусу. Це, звичайно, великий ресурс. Значить, 10 мільйонів, за 10 мільйонів ми закупили апарати штучної вентиляції легень. Ми закупили 10 моніторів і 10 шприцевих насосів. Також ми в попередній пленарному засіданні виділили 1,5 мільйона на заклади охорони здоров'я міста Тернополя, ті, які також сьогодні надають допомогу пацієнтам з коронавірусом. 1,5 мільйона ми виділили на заклади обласного підпорядкування, на закупівлю захисних засобів, це масок, костюмів, окулярів і тих речей, які необхідні сьогодні на боротьбу. На минулому пленарному засіданні ми також виділили 4 мільйони для реєстрації машин екстреної медичної допомоги, які сьогодні також беруть участь в доставці там пацієнтів чи довозки лікарів на ті виклики, які сьогодні потребує населення. І поряд з цим, вчора на черговому пленарному засіданні додатково було виділено мільйон для університетської лікарні,
лікарні на закупівлю лікарських засобів, це антибіотиків і також додатково захисних засобів. І також виділено 1 мільйон на базу медичного постачання для резерву і, якщо буде потрібно, також закупівлі додатково захисних засобів. Тобто, якщо взяти і підсумувати, то Тернопільська обласна рада виділила на боротьбу з коронавірусом 29 мільйонів. За що я сьогодні дякую депутатському корпусу Тернопільської обласної ради, які віднеслися з розумінням до тих проблем, які можуть бути на Тернопільщині з цією пандемією. В нас був телефонний дзвінок, підкажіть, чи ви ще на лінії? Доброго вечора. Доброго вечора. Запитуйте. Шановний Віктор Вікторович, скажіть, будь ласка, мене цікавить запитання щодо екстреної медичної допомоги колишньої санавіації. Хто нас буде фінансувати, чи отримуємо ми заробітну плату за квітень місяця, де аванс не дали, хоч інші медичні заклади отримали. І взагалі, чи вчора на сесії піднімалося запитання щодо нас? Дякую за запитання. Значить, ми випередили вас з вашим питанням, тому що вчора було прийнято рішення, я не встиг проінформувати щодо виділення 500 000 на забезпечення роботи консультативної виїзної допомоги або так званої санавіації. Враховуючи те, що це така послуга в послузі, в роботі екстреної медичної допомоги обласної, вона не є законтрактована, тобто вона не є в переліку тих послуг, які можуть оплачуватися з НЦЗУ, було прийнято рішення цю послугу передати для університетської лікарні. Я вважаю це правильним і раціональним вирішенням проблеми, тому що санавіація, по санавіації виїжджають сьогодні в основному лікарі університетської лікарні. І тому тут буде раціонально цей ресурс скерувати туди на оплату цим лікарям на виїзди по санавіації і також передати матеріальну базу, зокрема автомобілі, для того, щоб лікарі мали можливість виїжджати на виклики в райони, на допомогу консультувати, якраз, зокрема, сьогодні це потрібно в умовах пандемії коронавірусу. Пане Вікторівне, ще дуже два коротенькі запитання, бо дуже мало часу. Питають також в мережі, і я планувала вас про це запитати, щодо грошей, які виділили для Тропільської обласної державної адміністрації. Це 10 мільйонів гривень, так? На що ці гроші будуть витрачені? Чому така необхідність, що органи місцевого самоврядування фінансує органи державної влади? Я хочу сказати, що це питання було неочікуване для депутатського корпусу Тернопільської обласної ради. Отже, коли ми приймали бюджет на 2020 рік, і депутати ставили питання перед обласною адміністрацією, чи в нас бюджети всі збалансовані, чи нам достатньо коштів, які закладені в цьому бюджеті, була відповідь однозначно так. І вчора, коли ми стикнулися з цим питанням, виникло дуже багато запитань, суперечності, як так могло статися. Але також сьогодні хочу подякувати депутатам Тернопільської обласної ради за це розуміння, бо сьогодні у зв'язку з цим недолугим управлінням, фінансуванням, так, непроведення вчасної реформи оптимізації органів виконавчої влади, страдають люди, працівники, звичайні, це люди, які в нас живуть в області, які мають родини, сім'ї, які діти. В районних адміністраціях. В районних адміністраціях. І сьогодні не оплатити їм заробітну плату за те, що вони відпрацювали цей час, починаючи з нового року, ми не маємо права. Тим більше, що сьогодні напередодні Великодних свят. Тому вчора було прийнято рішення, і ми 10 мільйонів скерували на покриття цієї заборгованості. Я очікую на те, що якісь будуть виконані умови, компроміси про те, що нам буде повернуто в бюджет ці кошти. Але, зокрема, ми вчора досягнули компромісу про те, що хоч 30 мільйонів прийде на виділиться на створення обласного інфекційного відділення. Це вже є результат. Також ми поставили певні запобіжники, що на сьогоднішній день, враховуючи те, що обласна рада з свого бюджету виділяє кошти, ми хотіли би почути сьогодні ті заходи, які вжиті щодо ліквідації цих заборгованостей. Бо інакше немає сенсу виділяти, якщо ми будемо тратити ресурс за такої недолугої управління фінансами. Тобто це гроші, які мають бути виплачені на компенсацію через скорочення працівників в районних державних адміністрацій, яке анонсувалося ще після нового року. Я вважаю, що це там, скажімо, там попередники, які невчасно почали реформу, які не забезпечили формування бюджету, збалансування
збалансованого. В зв'язку з цим сьогодні пострадали працівники районних адміністрацій, які, я кажу ще раз, вони не можуть сьогодні бути без заробітних плат. Вони відпрацювали свій час, ми маємо їх оплатити. Я вам дякую, що були гостем нашої студії, відповіли на більшість запитань. На жаль, не всі запитання ми мали час поставити. Я сподіваюся, що ми ще будемо часу зустрічатися у нашій студії, адже питань нагальних є багато. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре. Дякую, до побачення. Thank you.